У Гонконзі поліцейські почали прибирати барикади протестувальників. Самих активістів правоохоронці відтіснили від урядових будівель. Багато людей за ніч розійшлося. Раніше адміністрація міста скасувала обіцяні переговори з активістами. Протести у Гонконзі тривають уже 2 тижні поспіль. Люди вимагають звільнити нинішнього очільника міста та дозволити їм самостійно обирати місцеву владу на виборах.